Всім привіт! Автопригон з вами. Ось маємо на продажу Mercedes E320, 3.2 дизель. Машина 2005 року випуску. Машинка була з Германії, пройдений в Литві техогляд, поставлена на облік. Дуже гарний стан, машина перевірена датчиком. Підкрасів немає, гарні титанові диски, гарна літня резина. Такий маємо шкіряний салончик, комбінований, шторки, люк, повна комплектація, авангард, автомат, 242 пробігу. Якщо когось зацікавило дане авто, звертайтеся в групу Автопригон, розкажемо по машині більше.